Кінь на столі. Здається, я ще нічого не розповідав вам про своїх коней. Тим часом у мене з ними траплялося чимало дивовижних пригод. Було це в Литві. Я гостював у приятеля, який страх любив коней. І ось, коли він показував гостям свого найкращого коня, яким найдужче пишався, кінь зірвався з вуздечки, збив з ніг 4 конюхів і помчав двором, як навіжений. Усі з переляку розбіглися. Не знайшлося жодного сміливця, що зважився підступити до розлюченої тварини. Тільки я не розгубився, бо наділений великою хоробрістю, змалку вмію загнуздувати найдикіших коней. Я миттю скочив коневі на спину і враз приборкав його. Відчувши мою міцну руку, він одразу скорився мені, наче мала дитина. З тріумфом об'їхав я увесь двір, і раптом мені закортіло показати свою вправність дамам, що сиділи за чайним столом. Як же це зробити? Дуже просто. Я спрямував коня до вікна і як вихор влетів до їдальні. Дами спершу дуже полякались, але я змусив коня вискочити на чайний стіл і так спритно погарцював серед чашок і чарок, що не розбив ані чарочки, ані найменшого блюдця. Це дуже сподобалося дамам. Вони почали сміятися і плескати в долоні. А мій приятель, зачарований моєю нечуваною спритністю, попросив мене взяти цього чудового коня в подарунок. Я дуже зрадів такому подарункові, бо збирався на війну і давно підшукував собі скакуна. За годину я вже мчав на новому коні в напрямі Туреччини, де саме точилися жорстокі бої.